Добре, то я вмикаю запис, і якщо ви не проти, я хочу представити нашого сьогоднішнього спікера. З нами сьогодні, як вже казав пан Олег, з нами сьогодні Володимир Селиваненко, який є кандидатом наук, координатором освітньої програми Amnesty International Ukraine, а взагалі правозахисником, і представить він нам сьогодні сесію, яка називається «На одній хвилі з усім світом. Права людини і сучасний світ». Сучасний тренд, вибачте. Володимире, я буду поруч, я буду збирати запитання в чаті, і коли ви закінчите свою презентацію, я вам все це зможу задати, і наші слухачі та слухачки отримують відповіді на свої запитання. Дякую, я буду поруч. Дякую. Мені приємно бути сьогодні тут. Я бачу, що люди поступово доєднуються. В будь-якому разі початок у мене буде досить, скажімо так, ну не те, що прям здалека я почну, але тим не менш, тобто якщо сподіваюся, що цікаві моменти, які стосуються саме якихось методи викладання, тобто те, що якби безпосередньо є в контексті теми, яку ви щойно слухали, я думаю, що всі, хто зацікавлений, послухають. Так, доброго дня ще раз всім. Мене звати Володимир. Якщо дійсно виникатимуть питання, будь-які, навіть якщо вони не прям тісно переплітаються з тим, про що я говорю, я буду намагатися на них в кінці відповісти, або принаймні переправити вас туди, куди потрібно, умовно кажучи, тобто там, де ви зможете знайти відповідь на ваше питання. Так, зараз я буду вмикати презентацію. Мені дуже приємно бачити тут знайомі прізвища та імена серед учасниць та учасників. Ще раз усім доброго дня. Мені пощастило, я є співробітником міжнародної правозахисної організації, тому от я обрав саме таку назву нашої з вами розмови, оскільки те, про що я буду з вами говорити, і те, про що будуть говорити мої друзі, колеги на паралельних сесіях зі мною в інших кімнатах, це те, про що говорить весь світ. Тому що громадянська освіта на сьогоднішній день в дуже надзвичайно буремний час, скажу чесно, вона надзвичайно актуальна і дуже популярна. В тих країнах, які зараз переживають, як і Україна, воєнні часи, тобто часи війни, громадянська освіта взагалі набуває ще більшої значущості. Оскільки вже зараз ми маємо знаходити спільні теми, спільні можливості розмови з тими людьми, які вимушено переселилися, там внутрішньо переміщені особи, вони мають знаходити можливості для інтеграції в серед тих людей, які, власне, залишилися на підконтрольних територіях. Коли завершиться війна, я абсолютно впевнений в тому, що це, в будь-якому разі, це має завершитися. Коли завершиться війна, нам потрібно буде знаходити механізми, як інтегрувати територію. І це теж про громадянську освіту. Україна все більш і більш стає, скажімо так, відомою у світі, та, країною, і, відповідно, є потенціал України до росту і до того, що в Україну все більше і більше прибуватимуть люди з інших країн. Відповідно, виникає потреба в освіті людей, аби ми мали змогу в демократичний, в культурний спосіб спілкуватися з іншими людьми з інших країн. Це теж про громадянську освіту. Саме про це я буду частково сьогодні розповідати. Проте, я хотів би почати з дещо особистих, скажімо так, моментів. Коли ми говоримо про правозахисників, як мене, до речі, представили сьогодні вам, це абсолютно правильно, я дійсно пишаюся цим своїм
скажімо так, титулом чи званням, як це правильно назвати, правозахисники або активісти, активістки, яких часто називають, дуже часто вважаються мало не супергероями. Я собі дозволю таке слово. І в цьому відношенні, мабуть, правозахисників дуже часто прирівнюють до не менш героїчних людей, якими є, власне, вчителі. Як же ж виникають супергерої? Як я став правозахисником? Дуже часто вважається, що правозахисники, як і супергерої, виникають в результаті якоїсь, як зараз дуже популярними є комікси, в результаті певних випадковостей, да? Тобто у нас виникають супергерої. Да? Так само, можливо, і щодо вчительок і вчителів так само є враження, да? Що от ви народжуєтеся просто вже з певним даром вчителювання. Проте, насправді, для того, щоб стати правозахисником або правозахисницею, абсолютно так само, як для того, щоб стати вчителем або вчителькою, потрібно щонайменш отакі 4 складові. Я є юрист за освітою, як кандидат юридичних наук. Протягом тривалого часу я працював в дуже різних сферах. Я працював в суді, я працював в університеті, я працював в юридичних фірмах. Проте, коли я зайнявся правозахистом, в сфері освіти з прав людини, чим я зараз займаюся, я саме тут знайшов своє найбільше покликання. І усі свої таланти, які я до цього здобув, вони реалізуються найкраще саме тут. Саме друзі, і тут я зазначу, не знаю, можливо ви напишете, можливо хтось з ваших друзів вас змотивував зайнятися тією роботою, яку займаєте ви. Якщо хтось з друзів, мені буде дуже приємно, якщо там або плюсик поставите, або можливо напишете, хто це з друзів були, або можливо хтось з рідних, які вас надихнули зайнятися викладацькою діяльністю. Тому що у мене, власне, так і сталося. Тобто, окрім безпосередньої роботи, тобто юридичної освіти, я мав величезну кількість друзів, які займалися правозахисним активізмом в різних сферах. Це і права людини, і екологія, в багатьох різних сферах. Саме вони мене надихнули долучитися до цієї роботи. Можливо, так само у вас був вдалий момент, якийсь цікавий, якийсь епізод в житті, який теж вас надихнув для того, щоб зайнятися викладацькою діяльністю. В мене це була фактично одна вечірня розмова з моєю подругою, яка вже багато років займалася правозахисною діяльністю, активізмом. Всього лише за одну вечірню розмову вона абсолютно перевернула мій світ і, власне, пояснила одну просту річ, що, будучи юристом, коли ми навчаємося на юридичному факультеті, нас навчають тому, що наша професія, покликання наше – це захищати права людини. Тому коли юрист займається чимось іншим, не лише захистом прав людини, а, не знаю, комерційним правом і так далі, він не те, щоб зраджує себе, він... У мене було таке тоді відчуття, що ніби я займаюся не тим, чим потрібно. І коли мені моя подруга пояснила, що так, права людини – це основна функція, основне завдання юриста, я з нею поводився, і я почав займатися правозахисним активізмом так само. Знову ж таки, якщо у вас є якісь свої особисті історії, можливо, ви хоча б коротко напишете їх тут в чаті, мені буде приємно їх зачитати. Ну, ж таки, історії з вашого життя, як хто вас надихнув до заняття викладацькою діяльністю. Можливо, якийсь був у вас епізод в житті, який вас спонукав до цього. Тепер, знову ж таки, теж коротко. І тут я розкажу одну цікаву історію. Чого стосується моя робота? Перш за все, це освіта з прав людини. Дехто з вас вже долучався, хтось чи ні, можливо, ми з вами побачимося цього року, ви проводите в своїх школах марафон написання листів.
Це правозахисна акція, щорічна наша правозахисна акція, яка спонукає дітей, дорослих долучатися до захисту тих людей, чиї права порушуються. Моє завдання, власне, в офісі Amnesty International, в якому я працюю, полягає в тому, аби давати ресурси вам, давати ресурси дітям, зрозуміти, що таке права людини і як ви, де б ви не знаходилися, ким би ви не були, мали змогу долучатися до правозахисної діяльності, вивчати, що таке права людини. Ми створюємо онлайн-ресурси. Ми проводимо заходи. Адже ми знаємо, що освіта з прав людини – це не лише про знання законів. Це про емпатію, це про співчуття, це про бажання змінювати світ. Я тут навів пару фотографій, ви їх бачите на екрані. Це зразки, це фотографії листів, які щороку діти пишуть у рамках марафонів. І коли ми говоримо освіта з прав людини, ми говоримо про те, що діти не лише знають, що держава повинна щось зробити, коли чиїсь права порушуються. От, наприклад, от на такому горизонтальному, на фотографії горизонтального листа ви можете побачити, що дівчина, учениця 10 класу, пише, що у випадку домашнього насилля держава повинна побудувати центри для підтримки жертв насилля. Оце якраз, коли ми говоримо про освіту з прав людини, це якраз про знання законодавства. Але водночас освіта з прав людини – це також і про те, що написано в другому листі, де написано: «Ти вчинила правильно, потрібно садити за грати цих поганців. Ви всіх жінок закликаєте говорити правду». Це, ще раз повторюю, тобто освіта з прав людини – це і про закони, це про емпатію і про бажання щось змінювати. Тому що ці діти, почувши історію однієї з героїнь марафону, не лише перейнялися її долею, вони написали листи, і вони в цих листах виклали і свої знання про права людини, вони висловили свої співчуття і так далі. Тобто освіта з прав людини – це комплексний, як би так сказати, комплексний продукт, комплексна теорія про те, що стосується прав людини. Тобто це і про знання законів, це про внутрішню мотивацію до діяльності, тобто про активізм. От, власне, цього і стосується моя робота, тобто створення таких інструментів, які б заохочували дітей не просто вивчати предмет та громадянську освіту, правознавство, але й емоційно включатися в життя тих чи інших людей. Тому що саме такі діти, які потім виростають, стають активними і свідомими громадянами. Це лише один аспект моєї роботи, да? Тобто освіта з прав людини. Другим аспектом моєї роботи є активізм. І тут я хотів би розказати другу історію, яка мене особисто вразила. Ви бачите на цій фотографії дуже багато людей. Можливо, когось з них ви знаєте. На цій фотографії люди, от я вам зараз спробую задати питання, і я дуже розраховую на ваші відповіді. Як ви думаєте, з яких країн люди, які є на цій фотографії, окрім України? Звісно, що тут є люди з України, зокрема, я теж є на цій фотографії. З яких ще, на вашу думку, країн є люди, які є на цій фотографії? Я дуже прошу вас уважно роздивитися фотографії і спробувати відповісти на це питання. Мені дійсно цікаво. А конкретніше, на жаль, не з усього світу. У нас не було змоги залучити людей з усього світу. Люди, скажімо так, відносно
відносно близьких країн, хоча є дуже різні. Будь ласка, півхвилинки, я вас дуже прошу подумати і спробувати відповісти на це питання. Тобто, ще раз, з яких країн люди, які є на цій фотографії? Окрім України. Ну, українці однозначно тут, українці дійсно українок тут більшість. Одразу скажу, американців немає, але європейці так, точно є. Дякую за ваші відповіді. Німці точно є. Дуже дякую. З Німеччини точно немає. Тут на цій фотографії є мої друзі, мої колеги, мої дуже добре знайомі люди з Лондона, Велика Британія, є з Нідерландів, є колеги з Молдови, а також було правильно вказано, що це Азія, але не Китай, Корея, з Казахстану та Киргизстану. Усі ці люди зібралися з різних країн для того, щоб обговорити одну з методик викладання прав людини. І під час цієї нашої зустрічі стався дуже цікавий випадок. Мені дуже захотілося про нього розказати. Під час знайомства, під час кола знайомства, яке в нас було на початку цієї зустрічі, а, до речі, скажу тут всі без масок, тому що ця зустріч була 2 роки тому. На початку цієї зустрічі ми всі знайомилися. І ми розказували, кожна людина розказувала, звідки вона і які в яких умовах ця людина працює. Оскільки більшість з присутніх тут, люди, які викладають права людини у школах, в громадському секторі, ми всі розказували, як нам... в яких умовах ми викладаємо права людини. Виступали, звісно, більшість з України розказали ті умови, в яких ви працюєте. Тобто всі ваші колеги тут, на жаль, тут я не бачу серед присутніх на цьому заході тих, хто є на цій фотографії. Колеги розказали, власне, ті реалії, в яких вони працюють в Україні. Ви їх прекрасно знаєте, я переповідати не буду. Колеги з Молдови розказали свої реалії, в яких вони працюють. Колеги з Нідерландів так само розказали ті умови, в яких вони працюють. Коли розказували колеги з Киргизстану свої реалії, деякі вчительки з України не плакали, але принаймні вони були просто в розпачі і дехто навіть дуже здивований, тому що в Киргизстані є така ситуація, що за викладання прав людини, якщо таке викладання не узгоджується з політикою держави, може призвести до тюремного ув'язнення. І от ви бачите на фотографії молодих дівчат, ось, зокрема, в першому ряду крайня справа сидить, її звати Айзат. Зліва теж в першому ряду сидить моя колега Айжан. Вони з Киргизстану. І вони неодноразово розповідали нам і під час цієї зустрічі, що, по-перше, потрапити до школи вони майже не можуть. Викладання прав людини в Киргизстані і в Казахстані трошки легше, але тим не менш. Відбувається під дуже жорстким контролем з боку держави і з боку місцевих органів влади. Якщо ви говорите про права людини жінок, та? І говорите, що жінка має право таке саме, як і чоловік, жінка має право сама вирішувати своє життя, ким працювати, де жити, з ким жити, то переслідування за таке викладання може призводити до тюремного ув'язнення. І
коли наші вчительки рефлексували, коли давали свій відгук на почуте, вони дещо переосмислили ті умови, в яких вони працюють, яких їм доводиться викладати. Вони дійсно дуже співчували колегам з Киргизстану. Власне, коли я говорю, що стосується моєї роботи, я кажу активізм, я говорю про те, що наше і моє особисте завдання, яке я для себе бачу, і основна ідея, яку я собі бачу, це намагатися створити умови для спілкування людей з різних країн, коли в нас є на це можливість, аби ви відчули, і усі люди, які присутні на тих чи інших зустрічах, аби відчули, що, по-перше, ми з вами завжди говоримо про одне і те саме. Коли ми говоримо про права людини, і в основі нашої розмови лежить повага до гідності, повага до свобод людини, ми з вами говоримо про одне і те саме. І от саме про це є активізм. І основна теж ідея, скажімо так, яку ми намагаємося просувати, це те, що правозахисником або правозахисницею, активістом або активістком, активісткою може бути будь-яка людина. Якщо ви, ті, хто тут зараз присутні, пан Андрій, пані Людмила, пані Ганна, пан Віктор і всі-всі, хто тут присутні, якщо ви на своїх уроках говорите з дітьми про права дитини, якщо ви залучаєте дітей до діалогу, якщо ви спонукаєте дітей до емпатії, якщо ви залучаєте дітей до правозахисних акцій, ви теж є правозахисником і правозахисницею. Будь-яка людина, яка навіть сидячи за своїм комп'ютером, працює айтішником, працює інженером, будь-де, будь-яка людина, яка зайшла на сайт правозахисної організації, підписала петицію за захист людини, яку незаконно ув'язнили, на іншому кінці світу, людина, яка вийшла на мирну акцію, людина, яка організувала в своєму місті або селі перегляд правозахисного кіно, ця людина вже є правозахисником або правозахисницею. І саме про це ми говоримо, коли ми говоримо про нашу діяльність, як про активістську діяльність. Ми даємо людям інструменти, як можна змінювати світ на краще. Не насильницький спосіб, поважаючи права і свободи інших людей. Ще один момент короткий, який хотів би, на якому я теж хотів би зупинитися, це, власне, чому викладання прав людини важливе. Якщо ви подивитесь внутрішнє коло цієї діаграми, ви побачите, що ви побачите виключно, там написано вчительство. Коли ми говоримо про викладання прав людини, ми, звісно, говоримо про те, що на дітей, окрім вас, як вчительок і вчителів, на дітей мають впливати батьки. Проте, якщо ми говоримо про шкільну систему, ми маємо бути реалістами, що саме на вчительку і вчителя покладається, мабуть, найважча і найбільша за обсягом робота з формування компетентностей щодо прав людини. І якщо вчитель або вчителька зможе сформувати через використання демократичних методик і поважаючи гідність дитини, якщо вчитель зможе це використати, він сформує абсолютно свідому, активну дитину, яка буде в подальшому частиною активного громадянського суспільства, яке своєю чергою буде ставитися з повагою до вчителя або вчительки. Тому ще раз кажу, що ось ці елементи, тобто повага до гідності і демократичні методики, та, це є складовими того, що називається освіта з прав людини. Це не єдині складові. Є ще інші складові, про які згадають зараз якраз. Але це, мабуть, найважливіші складові, про які я хотів би згадати. І ще раз повторю, мені можна зауважити те, що от в цьому внутрішньому колі немає батьків.
немає там засобів масової інформації, немає суспільства загалом. Але ще раз повторю, спілкуючись багато з учнями у школах, я розумію, що саме вчителька є основним гравцем на полі формування громадянських компетентностей або компетентностей щодо прав людини. А коли ми говоримо про методи викладання, та, от якщо ми повернемося до попереднього слайду, так, демократичні простір і методики викладання. Які ж мають бути методики, крім того, що вони мають бути демократичними? З власного досвіду можу сказати, що і це мене завжди насправді дивує. Можливо, ви мені напишете в чаті, що можливо я не правий, якщо можливо ваш досвід інший. Можливо, ви підтвердите, тоді просто поставите плюсик. З досвіду проведення вже згаданих мною марафонів написання листів, коли ми розказуємо дітям про історії реальних людей, саме такі історії найбільше зачіпають. Тобто, коли ми не говоримо з дітьми про абстрактні поняття, як держава, закон, кримінальна відповідальність, коли ми говоримо про реальних людей, які стикаються з реальними проблемами, і як вони їх долають, саме такі історії викликають найбільший інтерес, і вони мотивують дітей щось робити. Написати листа, підписати електронну петицію, створити відеоролик. Тобто, перший аспект, якому має відповідати та чи інша активність, пов'язана з темою прав людини, на нашу думку, це те, що ці активності мають базуватися на реальних історіях. Або залучати сторонніх людей. І тут я хотів би згадати про прекрасну методику. Певно, що хтось з вас її використовує в своїй практиці. Це методика живої бібліотеки. Якщо раптом ви не знаєте, що це за методика, я дуже рекомендую для початку, принаймні, просто прочитати про неї в мережі інтернет. Ви знайдете тут дуже багато цікавих ресурсів, або якщо ні, я можу вам звернутися до мене, мої контакти є організаторів. Я вам дам посилання на цікаві матеріали. В будь-якому разі, будь-яка активність у школі має, на наше глибоке переконання, базуватися або на реальних історіях реальних людей, або принаймні залучати сторонніх людей, які займаються правозахисною діяльністю, які є активістами або активістками в вашому місті або в вашому селі. І ці люди можуть своїм прикладом, своїми історіями спонукати дітей до активностей. Друга особливість будь-якої методики викладання прав людини може бути та, що вона провокує дискусії. Неодноразово мені доводилося брати в тривалих дискусіях у школі щодо тих чи інших питань. Найпростіший приклад – смертна кара. Це, от, як здавалося б, це тема для дискусії для старших класів, проте ні. Навіть наймолодші діти з радістю дискутують на цю тему. Або тема свободи слова. Так? Це ті теми, які породжують полярні думки, і дуже важливо, не провокуючи будь-яку агресію всередині того чи іншого колективу, тим не менш не боятися викликати ці дискусії. Тому що саме такий метод, тобто дискусія або діалог з приводу тієї чи іншої теми, він провокує інтерес, викликає емоції, да? Про що є наступний момент. Тому що, здавалося б, коли ми говоримо про освіту у школі, можливо, моє таке уявлення з мого періоду навчання, що освіта у школі, навчання у школі – це схоластика.
та це знання і виключно нічого більшого. На сьогоднішній день, і я впевнений, що більшість з тих, хто тут присутній, не є прихильниками прихильниці такого схоластичного методу викладання, оскільки громадянська освіта, освіта з прав людини, це та тема, яка викликає бурю емоцій. І саме це спонукає, тобто емоція – це є найкращим фактором, який сприяє подальшій активності. Тобто, якщо ви викликали діалог, ви викликали емоції у дітей, наступним кроком є дія, яку будуть чиняти діти. Писати листи, заходити на сайти, створювати відео, створювати проекти правозахисні, робити тривалі проекти шкільні, екологічні, освітні, будь-які, культурні, будь-які. І саме про це останнього пункту тут, та, це про тривалість у часі. Та, оскільки, коли ми говоримо про громадянську освіту, це освіта, яка не діє за годину, за один урок. Знову ж таки, свого часу я був свідком багатьох випадків, коли у школах проводилися тижні права людини. Або викладалося право людини як урок, як один урок 10 грудня до Дня прав людини. Це не спрацює. Тому що коли ми говоримо про права людини, про громадянську освіту, ми маємо говорити про тривалі процеси. Тому що можна за один урок вивчити, що таке держава, але ніколи ви за один урок не сформуєте у дітей цінність життя людини, цінність поваги до гідності. Це дуже тривалий процес, але надзвичайно цікавий. Принаймні, те, коли я стикаюся з дітьми і з вчителями, які спонукають дітей до участі в таких от емоційних, тривалих проєктах, це надзвичайно надихає. І, можливо, от останній слайд, який я хотів би показати, це, власне, буквально згадка про два проєкти, які я хотів би порекомендувати вам до застосування, які абсолютно відповідають усім цим складовим, які ви бачите перед цим. Тобто це історії реальних людей, це дискусія, це емоції і це тривалість. Усі ці тут от, поки що це два проекти, які я хочу задати, вони всі відповідають цим критеріям, вони дуже інтерактивні. Перший з них – це той, що от ви сьогодні вже презентували і до якого вам ми усі, як авторський колектив, пропонуємо долучитися. Це проект CRISP та EdCamp. Симуляційні ігри. І ще один проект, до якого я вам теж пропоную долучитися, це онлайн ресурс, онлайн це сайт Amnesty Academy, Академія Amnesty, це сайт, де ви знайдете багато онлайн-курсів, є українською, є російською, є іншими мовами, теж цікаві курси, які ви можете пройти і отримати знання. Ви можете пропонувати їх дітям для проходження, оскільки, повторюсь, і один, і другий проект, вони діяльнісні, вони залучають реальних людей або реальні історії з життя людей, вони є тривалими, вони провокують дискусію, оскільки після проходження симуляційних ігор, після проходження онлайн-курсів виникає безліч питань, на які дуже цікаво шукати відповіді. У мене наразі все. Це те, що я хотів би розказати. Ну, я так трошки слідкував за чатом, так розумію, що питань поки що немає. Але якщо раптом у нас ще є декілька хвилин, я так розумію, та, якщо раптом виникнуть питання, я на них радо відповім. Можливо, якісь, якщо потрібно будуть ресурси, мої є контакти у організаторів, я радо відповім на будь-які питання або на запити. Я вам теж на про всяк випадок зараз свою пошту
напишу в чаті. А поки що, якщо раптом ви маєте якісь питання, я радо спробую на них відповісти. Да. Ні, Ганна, не чую. Дякую, пані Марія. Та, я написав свою пошту silvanko@amnesty.org.ua. Будь ласка, мене легко знайти в Фейсбуці, мене легко знайти, написавши мені на пошту. Я сьогодні представляю одразу, якби в двох іпостасях я себе тут сьогодні представляю. Тобто, це і я є співробітником Amnesty International, і водночас я є одним зі співавторів проекту посібника з симуляційних ігор. Тому щодо обох проєктів, тобто щодо обох організацій, абсолютно відкритий до спілкування. Проєкт «Симуляційні ігри» надзвичайно цікавий, і ми розробляли їх багато місяців. І серед авторів, якщо ви вже мали нагоду його подивитися, якщо ні, то дуже рекомендую. Є величезна кількість людей, які багато років займаються правозахисною діяльністю. Тому усі розроблені там ігри, симуляційні і інші вправи, вони апробовані, вони, скажімо так, ще раз повторю, вони відповідають всім критеріям, про які я згадував, да? Тобто це інтерактивність, це емоційність, це мотивація до дії. Так? І те ж саме, скажімо так, якщо ми говоримо, якщо там говорити про діяльність Amnesty International, це теж є, скажімо так, принципами нашої діяльності. Тобто ми намагаємося розробляти такі активності і такі заходи, які би не були, знаєте, як то кажуть, захід заради заходу, так? Тобто, щоб не робити заходи, ну, теж наведу приклад, скільки, ну, поки що так, якщо раптом виникає питання, будь ласка, пишіть. Єдине, що, вибачте, Володимире, мене так зараз чутно, щоб так я могла вам або задати запитання, або прокоментувати, добре, як за необхідністю. Так. Повторюсь, я дуже часто буваю у школах, ну, в зв'язку з карантином менше. В одну із шкіл мене запросили, там планували про святкування Дня прав людини, і мене запросили як гостя подивитися, власне, виступи дітей, присвячені Дню прав людини. Це був дуже цікавий захід, оскільки він відбувався в форматі, коли діти в вишиванках, шароварах танцювали, виносили плакати, присвячені темі прав людини, а наприкінці заходу мені, як по-чесному, я цього не знав, гостю подарували коровай. Оце такий дуже дивний формат святкування прав людини, який при всій повазі до організаторів цього заходу, це було декілька років вже тому, при всій повазі до організаторів цього заходу, при всій повазі до дітей, які, мабуть, якось свідомо до цього підійшли, або дуже свідомо. Я розумію, що це формат абсолютно невідповідний суті того, що відзначається. Адже права людини – це не про... Не так. Права людини – це про співчуття до інших. Це про активну залученість і про активний намір допомагати іншим. Це про намір пізнати свої потреби і дізнатися, яким чином їх можна у законний, у мирний спосіб задовольняти. Адже, коли ми говоримо про права людини, про права дитини, ми говоримо про те, що людина може вимагати
припустимо, від держави. І основна проблема викладання теми прав людини – це те, що навіть ми, дорослі, дуже часто не розуміємо, на що ж ми можемо претендувати, або проти чого ми можемо боротися. Ви, як вчителі, дуже часто, і я це чую у приватних розмовах, коли вчителі обурюються, що діти не знають обов'язки, коли ви обурюєтеся через те, що адміністрація ваших освітніх закладів вас не поважає, не цінує, не забезпечує ваші права. І саме усвідомлення і пізнання власних прав, свобод і поваги до власної гідності, і починається викладання прав людини. Тому що ми не зможемо навчити дітей прав людини, якщо ми їх самі не знаємо або не віримо в їх існування. Дякую, Володимире. До речі, КВ «Країна» дуже плідно співпрацює з організацією, яку зараз представляє Володимир. Наприклад, в рамках Всесвітнього дня гідності, можливо, ви знаєте, ми проводимо також один з марафонів написання листів. Ну і, до речі, дуже багато іншої роботи спільної у нас проходить. Володимире, я слухаю вас, я була щаслива, що я живу та працюю в цій країні, де можна вільно висловлювати свої думки і можна вчити цьому дітей. Скажіть, будь ласка, у нас тут буквально 2 хвилини залишилось. Начебто все добре, але я так розумію, роботи у нас ще не початий край, і працювати нам і працювати щодо розвитку громадянських компетентностей, правозахисних компетентностей. Нам є куди рости? Однозначно. І в цьому є величезна перевага і якби проблема. Дійсно, багато недоліків, але це спонукає до того винаходити нові методи. Тому що, наприклад, ті ж самі симуляційні ігри, це, ну, попри те, що я певен, що коли ви тут присутні, вчительки або вчителі, навчалися в університетах, в коледжах педагогічних, ви, скоріш за все, в теорії ви читали або вас навчали тому, що є симуляції, або інші подібні методики. Тобто, скоріш за все, це не є щось екстраординарно новим для вас. Проте, ті реалії, в яких ви, можливо, працюєте, весь час вам не давали змоги це зробити. Або у вас не було там до повністю розроблених методик, як це проводити. І от цей продукт, оці симуляційні ігри, які розроблені зараз спільно Кріспом та Едкемпом, це якраз матеріал, який можна, мовно кажучи, просто взяти і без потреби його там додаткової адаптації просто застосувати на своєму уроці. І ще один момент, останній, можливо, та знову ж таки, через те, що в нас величезна купа проблем, ми наочніше бачимо, коли ми навчаємо дітей, і ми бачимо їхній поступ. Ми бачимо, як вони розвиваються, ми бачимо, що вони стають небайдужими, тому що зараз, багато працюючи з дітьми у школах, я з року в рік бачу, як діти змінюються, як ламаються, як прибираються ті стереотипи, які ще були 10 років тому. І оці зміни, оскільки вони дуже разючі, на цьому фоні, от фоні, який зараз є в Україні, вони дуже відчутні і дуже помітні. І це, насправді, дуже надихає мене особисто працювати з дітьми, працювати з вчительками, вчителями, і інколи, можливо, говорити банальні речі, але, можливо, колись вони спрацюють і хтось почує її вчасно в якийсь момент. Володимире, ми вам дуже дякуємо. Друзі, у нас тепер є адреса електронна Володимира, і я думаю, що коли виникають якісь запитання або є бажання та пропозиція співпраці, а Володимир з радістю дасть нам відповідь. Ми вам дуже дякуємо, і у нас перерва, тому ми залишаємо цю кімнату, в нас є 10 хвилин для відпочинку, і працюємо далі. Всім гарного дня, до побачення. Дякую, до зустрічі.